Добрий вечір. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку коротко про головне. Керівника Миколаївського слідчого ізолятора викрили на хабарництві. Під час проведення обшуків, як у приміщенні слідчого ізолятору, так і за місцем мешкання та в приватному автомобілі чиновника віднайдено численні підтвердження протиправної діяльності. Міське комунальне підприємство «Миколаївводоканал» завершило перший етап проєкту – розвиток системи водопостачання та водовідведення. Будівельний час вже закінчено. Будівельна частина вже закінчена. Обладнання введене в експлуатацію і зараз йде його налагодження. Художні роботи від випускників Миколаївського професійного машинобудівного ліцею. Ну, кожна людина, вона творча. І мої учні це доказали. Вони під час виробничої практики виконали творчі роботи, які ви сьогодні подивитеся. Вони вложили всю свою душу, всі свої вміння та навички. Про ці та інші події більш докладно. Співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою викрили на систематичних хабарах керівника Миколаївського слідчого ізолятора. Правоохоронці встановили, що полковник внутрішньої служби налагодив механізм отримання неправомірної вигоди від ув'язнених за безперешкодну передачу їм заборонених предметів. За свої послуги він вимагав талони на бензин. Під час проведення обшуків, як у приміщенні слідчого ізолятору, так і за місцем мешкання та в приватному автомобілі чиновника, віднайдено численні підтвердження протиправної діяльності, так само великі значні об'єми талонів на пальне. Керівнику Миколаївського слідчого ізолятора повідомлено про підозру в скоєнні злочину за статтею 368 Кримінального кодексу України. Це в більшій мірі стосується слідчого ізолятору, предмети, які не повинні були там опинитися. У такий спосіб ув'язнені заробляли собі можливість, скажімо так, користуватися мобільним зв'язком, а також безперешкодним пересуванням по слідчому ізоляторі. Триває досудове слідство для встановлення інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. З колективом Миколаївського суднобудівного заводу сьогодні зустрівся голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Обговорювали питання виплати заборгованості із заробітної платні. Заборгованість тягнеться четвертий рік поспіль. Колишній завод імені 61-го комунара знаходиться на балансі «Укроборонпрому». 15 червня на підприємство зайшли кошти – 3 мільйони 100 тисяч гривень. Тепер борг перед робітниками складає 55 мільйонів. «Оборонпром руками директорів, яких сюди…» «Оборонпром постійно руками директорів, яких сюди призначав, грабував та вбивав завод. Адміністрація стояла осторонь, відписуючись від цього. А зараз люди прислали якусь копійку – 3 мільйони. Що таке 3 мільйони на 500 людей?» Неодноразово працівники суднобудівного заводу, щоб привернути увагу влади, влаштовували акції протесту та пікети на різних локаціях міста, перекривали дороги. «Збільшений статутний капітал на 39 або 40 мільйонів гривень, і за рахунок збільшеного статутного капіталу йдуть надходження. В наступному місяці, я сподіваюся, що надходжень буде понад 5 мільйонів гривень, і так далі до кінця року. Тобто практично кожного місяця, кожне півтора місяця будуть йти надходження. Тому я вас всім вітаю і сподіваюся, що ми в цьому році знімемо ваше проблемне питання». Окрім проблеми з заборгованості, в акваторії заводу дислокується та безкоштовно обслуговується крейсер «Україна», який був побудований на замовлення Міністерства оборони ще за часів Радянського Союзу. В незалежній Україні був на балансі Міноборони, а тепер нічий. То, що буде
Те, що питання буде, вочевидь, вирішено по кресору, воно не може бути не вирішено. Не може бути вічно цієї ситуації. Вона вже, звісно, утомила багатьох і тут на заводі. Ми черговий договір відправили до Міністерства оборони. Чекаємо наразі від них відповідь. Завод орієнтований на військові замовлення, але сьогодні суднобудівне підприємство виконує лише ремонтні роботи. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини, Миколаївщини. У Вітовському районі відкрили будівлю решіток галіцинівських каналізаційних споруд. Таким чином, міське комунальне підприємство «Миколаївводоканал» завершило перший етап проєкту «Розвиток системи водопостачання та водовідведення». Роботи з реконструкції водоочисних споруд розпочалися у листопаді 2016 року. Будівельна частина вже закінчена. Обладнання введене в експлуатацію і зараз йде його налагодження. Реконструкція галицинівських каналізаційних споруд завершена. Відтепер тут встановлене обладнання німецького виробництва. Крім каналізаційних решіток, вироблених у Німеччині, на підприємстві також налагоджують обладнання з Італії, Фінляндії та Польщі. Олександр Марченко розповідає, ефект можна побачити вже зараз, адже старі решітки мали прозор від 20 до 30 мм, нові – 6. Тобто все, що більше 6 мм, затримується на решітках і відправляється на утилізацію. Після цього вода надходить на пісколовки горизонтальні, де встановлені скрипки фінської фірми. І відбирається пісок вже безпосередньо на сепараторі, і там йде віджим від води. Вартість реконструкції – 1 мільйон 900 тисяч євро. Ці кошти в рамках кредитного проєкту надав Європейський інвестиційний банк. Я хотів би підкреслити, що даний проєкт є пілотним для України. Він є, так би мовити, зразком для інших водоканалів, які в майбутньому фінансуватиме банк. Сьогодні відреконструйована система, станція решіток, яка була збудована в 1973 році, сьогодні виглядає як цивілізоване приміщення, де можуть перебувати цивілізовані люди і де сьогодні відбувається очистка на рівні з європейськими стравами. Директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко каже, процес виконання робіт був складним. Дуже багато було складнощів. Перше те, що це реконструкція. Це не нове будівництво, і всі, хто трошки розуміється, це набагато складніше. Друга складність, яка була, це те, що ми реконструювали будівлю без зупинки процесу. Процес не зупинявся. Городяни не відчували на собі того, що тут відбувається якесь будівництво, що тут відбуваються якісь роботи. Будівля каналізаційних решіток – не єдиний об'єкт на підприємстві, що потребує оновлення. Серед першочергових задач – ремонт водоочисних танків та заміна насосного обладнання. Європейські партнери готові продовжити співробітництво з Миколаєвом на 5 років та вкладати кошти. Зараз документи знаходяться на розгляді у адміністрації президента України. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Як дотримуються державних будівельних норм під час облаштування з'їздів з тротуарів для людей з інвалідністю? Останні нарікають на якість виконаних робіт. Про це йшлося і на апаратній нараді у Миколаївського міського голови. Ми пройшли за кількома адресами, де роботи з облаштування тротуарного покриття вже виконані або ще тривають. І подивилися, як там облаштовуються заїзди для людей з інвалідністю. Під час облаштування заїздів на тротуари є варіанти, коли роблять їх неправильно. Тобто це небезпечні конструкції, неможливо якими скористатись на візку. Ми дуже раді, що у нас в місті запустилась все ж таки ця робота. З кожним днем ми бачимо покращення доступності для людей з інвалідністю. Але, певно, більше питань до підрядних організацій, які виконують ці роботи. Щоб вони просто, коли їх роблять, вони не зовсім відповідально приступають до виконання робіт і роблять високі заїзди. Висота цього заїзду за адресою вулиця Адмірала Макарова, 2, 7 см. Замість встановлених державними будівельними нормами граничних 2,5. У нас просто питання до підрядних організацій, коли вони здійснюють ці роботи, навіщо витрачати зайві кошти і класти бордюр реально, як ви бачите на цьому заїзді. Якщо можна зробити асфальтом плавний заїзд і затягнути його далі на тротуар, і буде кут нахилу дотриманий правильно, і не буде ніяких перешкод.
зупинив Ольгу і заїзд у дворі. От у нас є такий пособничок по доступності, доступність до об'єктів та житлового та громадського призначення. І тут чітко прописано, яким має бути спуск на тротуарі. Тобто є такий пункт, край пандуса повинен зістиковуватись з дорогою, тому що навіть незначна різниця між поверхнями в 5 мм може становити небезпеку для людини в інвалідному візку. На одному з об'єктів роботи тривають. Зняли покриття, ремонтують тротуар. Ось, як ви бачите, на задньому плані тривають роботи з ремонту прилеглої території до паспортного столу центрального району. Це соціально значимий об'єкт, так як паспортний стіл звертаються всі люди, всі жителі нашого міста, незалежно від фізичного стану. Як ми бачимо, бордюри на пішохідному переході не прибирають. Ось питання до підрядної організації або до замовника робіт заводської адміністрації. Чи будуть зроблені з'їзди? У заводській адміністрації її очільник Віктор Дмитрук, щоправда, у телефонній розмові запевнив, з'їзди будуть зроблені згідно з нормами. А хто контролює дотримання норм? Так, бувають у нас скарги, дійсно надходять від людей з обмеженими можливостями, що неможливо цими пандусами, які зробили, ані піднятись на візку, ані спуститись нормально. Але для цього існує технагляд, який повинен приймати ці роботи. Якщо ці роботи виконані у невідповідності з ДБН, державними будівельними нормами, то ці роботи потрібно переробити. Там, де під час капітального ремонту, там згідно з кошторисом, там я впевнений, що порушень не було. І пандуси були виконані згідно з правилами цих з'їздів. Там, де виконувалось з поточним ремонтом, я вам чесно говорю, що я не певен в цьому. І сьогодні, виконуючи обов'язки директора Кузнецовим, дано доручення мені обстежити до кінця тижня всі ці об'єкти. Домовились, що наступного понеділка в управлінні технагляду нам повідомлять результати цієї перевірки. Олена Міщенко, Артем Білібов, Олександр Пан, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Креативний підхід до електрогазозварювання. Випускники Миколаївського професійного машинобудівного ліцею вперше презентували свої художні роботи. Місяць часу витратив Олег Христів на виготовлення цієї 6-кілограмової бджоли. Комаху хлопець фактично виплавив власноруч. Ну, в задумку пішло, в общем, виготовити цю модель як 3D-принтер. Це спочатку був пруток діаметром 22, а потім я за допомогою різних видів сварки наплавляв дану деталь. Захотілося залишити, так сказати, якусь пам'ять про себе, про те, що я тут навчався. Окрім Олега, свої роботи представили ще 5 учасників. Поробки оцінювали у рамках конкурсу «Зварювання мистецтва, якому підвладні метали». Також інсталяції стали частиною дипломного проєкту випускників. Ну, кожна людина, вона творча. І мої учні це доказали. Вони під час виробничої практики виконали творчі роботи, які ви сьогодні подивитеся. Вони вложили всю свою душу, всі свої вміння та навички. Усіх учасників та переможців конкурсу за результатами голосування нагородили грамотами та подарунками. Перше місце в конкурсі творчих робіт «Зварювання мистецтва, якому підкладні метали» – Христів Олег. Після цього всім 43 випускникам в спеціальності електрогазозварювання видали дипломи про завершення освіти та отримання 3-го розряду. Немає ні одної дитини, яка б отримала занижений розряд випускний. От, я думаю, що вони всі знайдуть своє місце в промисловості для подальшої роботи, а дехто з них і вже буде поступати далі, вчитися, навчатися. Тобто вони не залишаються осторонь і не залишаються без подальшого навчання. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.